працював інформатором, це дещо не відповідає дійсності. Він зламав мою свідомість. Це питка була. Потім до мене дійшло. Таких випадків було багато. Жодна людина не розповіла про це чесно, як я. Я розповів про це чесно. Оце було пробудження мене особисто, і не тільки мене. Доброго дня, мене звати Денис Васильєв, і сьогодні у мене в гостях людина, якою я пишаюсь, з якою я знайомий і вважаю людиною, яка гідно представляє унікальний досвід Запорізької громади в тому транзитному періоді, про який ми говоримо. Це Юрій Олександрович Гаєв, журналіст. Автор книги «Я жив у провінції», ось вона у нас тут на столі є, і ще одної книги «Нарисів 25+15». В цих книгах він розповідає про своє життя, роботу в запорізьких газетах за часів СРСР і після розпаду та відокремлення України. Він є активний учасник подій Майдану 2004 року, перебував у цей час у Запоріжжі і був свідком розколу в суспільстві та у владі. Але не лише про це ми сьогодні будемо з вами говорити. Доброго дня. Доброго дня. Одразу до запитань. Більшу частину життя ви працювали журналістом в СРСР, в період СРСР. Розкажіть, що таке робота журналіста в країні без свободи слова? Я буду розповідати про свій досвід, власний досвід. Річ у тім, що я не професійний журналіст за освіту. Я за освітою інженер, але я прийшов у журналістику, я починав з багатотиражної газети. Був такий управління будівництва «Дніпробуд», яке будувала Каховську ГЕС, Дніпрогес, всі оці речі. Це чудова була школа початкової журналістики. От, я туди прийшов. Тому, що таке журналістика по-радянськи, я пізнавав на, так сказати, безпосередньо працюючи. Річ у тім, що ми жили в тих умовах тоді. Ми не знали, що якась є країна погана чи добра. Ми в тих умовах жили. Я, звичайна, радянська людина. От. У мене мати вчителька, батько інженер також. Їхні батьки були дуже незаможні, бідні, навіть не освічені. Тому, звичайно, я поважав свою країну, що вони з моїм батьком, вони інтелігентні в першому поколінні, я одержав освіту. Звичайно, мені нравилась моя країна. Звичайно, я в тих умовах рос, читав радянські книжки, дивився телевізор, кіно, література чудова була, поезія радянська. Тому, що таке, чи є свобода слова, чи немає, я просто не розумів. Я писав, як треба писати. Мене вчили. От ти бачиш якийсь процес, опиши, поспілкуйся з людьми. Я писав. Я не знав, це свобода слова чи не свобода. Я писав. Я стикнувся з проблемами, коли в 30 років я прийшов в газету, так сказати, професійно, мене запросили з багатотиражками, запросили в Запорізьку молодіжку. Вона називалась «Комсомолець Запоріжжя». От тоді я зрозумів, що щось таке не те. Я роблю те, що робив, я писав те, що бачив, але якісь проблеми виникли. Не зовсім те треба було, що моєму керівництву. І перший такий приклад, я стикнувся з цим, коли мене в перше відрядження послали в Орловську область. Там тоді піднімали селину, і це була така комсомольська будова. Туди приїздили по путівках, і запорізькі отряди, туди добровольців, загони, їх їздили теж. Мене послали до відрядження написати, як вони там працюють, про ентузіазм розказати, як вони підкорюють цю цілину. Я приїхав, побачив зовсім інше. П'янство наше родовое, тоску, люди нудьгують, нічого не роблять. Тобто ніякого ентузіазму. Навпаки, люди приїжджали по путівках і верталися обратно. Але цього ніхто не знав. Тобто я був збентежений, розчарований і про це написав. І цей матеріал привіз в Запоріжжя, показав редактору. Він теж здивувався, він ожидав, що це буде щось ура пафосне про ентузіазм молоді нашої.
поніс це показати вовком комсомолу, який затверджував все, що ми робимо. Вони повернули матеріал, сказали, ти написав добре, але воно не піде. Ти написав не те, що треба вовкому комсомолу. От тоді я зрозумів, що щось треба говорити те, що треба. Потім до мене дійшло. Таких випадків було багато. І скільки це приблизно років тривала оця свідома журналістська діяльність? От якщо ви можете пригадати період, з якого це року, ну, умовно, до років незалежності України? Значить, я прийшов журналістську професійну в 80-му році, 1980 рік. Незалежність ми отримали в 91-му. От 10 років. Я ці 10 років працював в 3 газетах. Я стояв у істоках Запорізької незалежної газети «Запорізька Січ». Це окрема історія. Коли прийшла перебудова, коли почали обирати, не призначати редакторів, а обирати керівників підприємств, от тоді в Запоріжжі була перша демократична спроба створення газети. Я в ній працював невеличкий час замредактором. Це окрема історія. Окей. А скажіть, будь ласка, а з якими ще видами, умовно, заборон вам доводилося стикати в газетах Запоріжжя або в виданнях, які були? Річ у тім, що я працював в молодіжній газеті, а ще були 2 партійні газети – «Запорізька правда» і «Інтегральне Запорожжя», русскоязична газета. І вони працювали, так сказати, на партійну аудиторію, ми на молодіжну. У нас були трохи різні вимоги, і різні ми писали теми, освітлювали. Тому я розповідаю про те, з чим я стикався. От дуже яскравий приклад – рок-музика. Тоді молодь захворіла рок-музику, треба було про це писати. Я розумів, а я був відповідальний за музичну сторінку. Я її запропонував, в газеті називалась «Ключ-соль». Ми про неї писали. Я розумів, що треба про це писати. Але де, що? Ми нічого не знаємо. Ніде нема що прочитати. Я поїхав у Москву у відрядження, прийшов в «Комсомольську правду», головна молодіжна газета, порадити, що писати. Мені дало такий список, щоб облегшити роботу. Він був вже готовий у них перелік груп і виконавців, про яких не треба писати. А треба чому? Вони не радянські, вони буржуазні, вони не те проповідують. А все ж було на англійській мові, ми ж не знали, про що вони поють. Вони що співають. До речі, значить, популярна група Абба, вона співала пісню «Мани, мани», знаменита їх пісня. Її нам розказували, що це пісня про гроші, про те, як люди люблять гроші, не треба про це співати. Це було, недоречно для радянської молоді. Так ось мені дали цей список. Я приїхав в Запоріжжя і зробив собі, так сказати, погану річ. Я її віддав вовком комсомолу, але вони зраділи. Вони тепер могли не боятися, що вони десь проколються. Ось от цю групу Хуліо Іглесіас, з ним десь я передрукав інтерв'ю, не можна писати. Чому? Він не підтримав Олімпіаду в 80-му році в Москві, яку наклили вето, там вони не підтримували радянську владу. Не можна цього писати. І ряд перелік рок-музика. Рок, хеві-метал, не треба. Ось так от все підвергалось цензурі, абсолютно все. Ще приклад приклад абсурда. Я, як людина з технічною освітою, тоді будували Запорізьку АЕС, теж була оголошена республіканська комсомольська будова. Мені доручили про це писати. Я з задоволенням писав. Це був дійсно непоказний ентузіазм. Молодь їхала, працювала. Це було чудово. Я писав із задоволенням те, що бачив. Правду писав. Я навіть писав таке, людей закликав. Хочеш мати в житті свою АЕС? Приїзди на Запоріжжя. Це романтично. Так було, звичайно, до 86-го року, поки не бахнув Чорнобиль. Тоді мирний атом перетворився небезпечний атом. Ось. Так ось, я приїжджаю з Енергодара, друкую якісь фотографії, існувала, до речі, цензура. Цензура була узаконена, вона називалась облеліт. Люди, які читали все, що ми пишемо, все було в молодіжних газетах, в партійних, у них такі талмуди були, і там перелік сотні, тисяч, чого можна писати, чого не можна, вплоть до об'єктів. Мені хотілося писати, розмовляти з людьми, задавати питання. Це професія дозволяла задавати питання. Я мав це право ученому, співаку, вчителю, будь-якому, поїхати на будь-яку будову. Він наказав, увольняйся, чи бери псевдонім. Я взяв деякі думки, які не поділяв редактор, друкував під псевдонімом Акімов. Це як якимось чином мене примиряло з самим собою. Угу.
Дуже цікавий хід такий. Таким чином, я сам себе Ви його зберегли в інших редакціях? Чи от в кожній редакції у вас був один? це в мене досі, в мене псевдонім Акімов. Більш того, на журналістському посвідченні, я член спілки журналістів, радянській і українській, написано, це кожен журналіст мав мати псевдонім. Це норма така, традиція. Написано моє прізвище Гаєв, нижче псевдонім Акімов, Ю Акімов. Це, так сказати, норма така. Чому Акімов? Я в армії, коли служив, в мене був товариш Юрій Акімов. Я, так сказати, просто мені сподобалося ім'я Акімов. Скажіть, будь ласка, як ви сприйняли період розпаду СРСР і здобуття незалежності Україною? Оце був той час, котрий, собственно, початок моїх внутрішніх змін. Коли прийшов Горбачов, Михайло Горбачов, генеральний секретар КПРС, і з ним прийшла перебудова, я вважаю, це кардинальне, це епохальне рішення, епохальне. Він зламав залізну завісу між соціалістичним світом і капіталістичним. Коли приїхали до нас, рухнули шлюзи, відкрилася інформація. Тоді, використовуючи термін журналістів західних, вони казали, радянські люди щасливі, бо вони не знали, як вони погано живуть. Ось тоді тільки ми побачили, ми вважали себе кращою країною у світі. У нас безкоштовно давали квартири, ми лікувалися безкоштовно. Ми зараз розуміємо, що нас дуріли, що нас не доплачували. Ми зараз розуміємо, у нас була планова економіка, ми тоді не знали, що це економіка, яка доводить економіку до поганого стану, що вона знищила конкуренцію, вона знищила пориви людські, які творчість технічною вбивала. Десь на початку 90-х років виник рух. Рух – це було об'єднання людей, які боролися за незалежність України. На чолі його стали наші Чорновіл, Лук'яненко, Лестенюк, там їх багато. Ось. І це об'єднання, воно змусило думати, і мене в тому числі. Виникли неформальні всякі подвіжки. В Запоріжжі на площаді Жовтневій почали збиратися люди, які почали говорити те, що не читаєш в газетах. З'явилась література, зарубіжжя пішло. От. Ці книжки можна було купувати. У мене стоять книжки, я все купував, з олівцем все чергував, не конспектував, а ставив знаки оклику, виникав. Скажімо, Володимир Винниченко, з'явилося його трьохтомник «Відродження нації». Я вперше почув прізвище, вперше почув, хто це, що за історична лічність. Двохтомник Махна з'явився. З'явилась книга Аршинова, Петра Аршинова, до речі, видана в Запоріжжі видавництвом нашим Дика Пола. Петро Аршинов – це вчитель, духовний вчитель Махна. Я все читав це. Отакі речі. З'явився трьохтомник про козацтво Яворницького. Я навіть не знав про це. Я, до речі, вів в газеті козацьку тематику. Це було теж заборонено. Воно якось дозволялося, але дозовано. Мені дозволяли друкувати матеріали про козацтво на місяць одну публікацію. У мене була актив авторський, я був дуже такий журналіст, я всеядний, бо мені все було цікаво. Я збирав навкруги всіх людей, музикантів, вольно мислящих того времени. Да, і от людей, які писали про козацтво, вони мене завалювали матеріалами. Сьогодні все це є, а тоді не було. Я хотів все друкувати. Редактор казав, раз на місяць. В мене черга вистраювалась. Вичікувати. От в цьому тих умов ми працювали. Чому? Мені було це цікаво. Це мені дозволяло професійно працювати, задавати питання, працювати з ким я хочу. У нас було зборище неформалів. Дом преси, він був спеціально збудований для запорізьких газет. Це чудова ідея, яку зараз знищили повністю зараз в умовах незалежної України. Повністю знищили. На 5-му поверсі була молодіжна редакція. А нижче там були партійні редакції і інші видавництва. Так на 5-му поверсі завжди крутились неформали, якісь такі. Тоді не було таких, як зараз, але неформали, які, значить, здимали бучу. Іноді визивали мого редактора в обкому комсомолу, ти ж присторні цього. Наприклад, теж абсурдна заборона. Якийсь час забороняли ходити в джинсах, журналістам ходити в джинсах, бо це буржуазні штани. Як же ви, комсомолі
радянський журналіст. Це недовго існувала така заборона, але існувала. До речі, що цікаво, я тоді був єдиним журналістом, я вже носив туди бороду. Я досі не можу дивуюся, як це мені ніхто ніколи не зробив зауваження. Не з партійних чиновників, ні з комсомольських, що я носив бороду. Єдиний раз, коли мені запропонував редактор партійної газети «Запорізька правда» перейти до нього в газету, він поставив умову збрити бороду. Я, звичайно, не пішов на це. От в таких умовах ми працювали. Але не було цікаво працювати. Коротеньке запитання. Чи знали ви на той момент якусь іноземну мову? От досконало, що могли мати доступ до незалежних джерел? Англійську, німецьку, французьку? От це наше лихо. Я не знав і досі не знав. І мої колеги ніхто не знав мов, ніхто. Ми всі навчалися в радянських школах. Нас начебто навчали іноземні мови, але нічому не навчили. Це було, мабуть, 99% моїх колег. Тоді у мене наступне запитання. От ви російськомовний журналіст за тих часів, да? Запоріжжя було російськомовним регіоном. Яке у вас було ставлення до української мови та української культури до розпаду СРСР, і як воно змінилося, власне, після того? Ну, яке ставлення? Я працював 10 років в україномовній газеті. Я писав, викладав свої думки українською мовою. Користувався словниками, в мене я дуже відповідальна людина, в мене словники на всі теми були. Звичайно, я працював. Я це сприймав як даність, як частину світу, в якому живу. Але разом з тим, я духовну підпитку, я без цього не міг жити, існувати. Я її отримав через російську літературу. І, звичайно, і так вважав не тільки я. Ми приклали максимум зусиль на чолі з редактором, з обкомом посадовим, щоб газету україномовну перевести на російську мову. Ми перейшли на російську мову. У нас тираж відразу виріс тираж значно. Тобто ми існували в тих умовах. Дійсно, українська мова вважалась такою мовою вторинною. Те, що мене особисто, для мене стало рішучим таким поштовхом, це 91-й рік в Запоріжжі пройшла «Червона рута», фестиваль української сучасної музики. Це для мене стало справжнім культурним шоком. Це не метафора, так і є. Я був вражений, це співає стадіон. Люди мого віку розмовляють на українській мові, розповідають про такі речі. Я в них не мав уявлення, що существує фольклор, существують казки, пісні. Я так, поверхово знав. Я знав радянську поезію, знаю чудову радянську поезію, світову, дуже. Я вважаю себе освіченою людиною. Це для мене було відкриття повне. І от тоді я зрозумів, що щось не... Я почав читати книжки. Коцюбинського, Панаса Мирного, звичайно. Але українську літературу почав читати. Ось це. І зрозумів, зараз, звичайно, читаю дуже багато українських книжок. Зараз для мене те, що трапляється в Україні, важливіше занадто, чим в інших країнах. Але я відчуваю, що я ось зараз розмовляю українською, вона мене дуже недосконала, я це відчуваю. І я себе поважаю, що я в 70 років почав читати Шевченка, в 70 років. Мені подарували його п'ятитомний, я його читаю вже. Проштудую з олівцем, думки нахожу цікаві. Ось для мене особисте відкриття. Поезію українську став читати. Є такий письменник український, відомий поет Павло Вольович. Мій сусід, так сказати, людина, кого я брав свого часу на працю, на телебаченні, коли працював. Ось він навіть не здогадує, що він мене підштовхнув здорово. Він чудовий поет. Я його поезію читаю. Чудова поезія, унікальна поезія, рідкісна. Я прочитав, він написав 4 прозових книги, я їх прочитав. До речі, в одній з його книжок, як він мені казав, я про образ одного із героїв на прізвище Розов. Ось так ось. Зараз я багато читаю українських книжок. Тобто, зараз все. Більш того, у мене тут є глава, називається «Моя Україна». Отут я докладно викладаю ці моменти, які зламали мою свідомість. І я сам про себе зрозумів, що я став українцем не за географічним принципом, за ментальним принципом. Я став думати, я став прагнути, я став українцем. Як до вас прийшло усвідомлення, що ви більше не радянський,
а український громадянин? Був конкретний випадок, конкретний. Був такий дуже хороший кінорежисер Станіслав Говорухін, російський, звичайно. Він знімав художні фільми, але він зняв документальний фільм «Так жити нельзя» називався. Полуторагодинний фільм, який йшов на повних екранах, повномасштабний фільм. Він препарував всю історію КПСС. Він все показав це. Це фільм, він мене потряс. Я приїздив на відрядження до Москви, він йшов в кінотеатрі «Росія». Це був головний кінотеатр Москви. Я купив білет з переплатою, зайшов на цей фільм комуністом, а вийшов безпартійним. Він зламав мою свідомість. Він настільки розказав правду про КПРС. І я зрозумів, що це злочинна організація. Він це показав, він це не просто нас переконав, він це довів документально. Хроніка документальна. Все це було, просто від нас це приховували, він це показав. Це був шок. Не тільки для мене. Я приїхав в Запоріжжя і написав, значить, заяву про вихід з партії. У вашій книжці мемуарів «Я жив у провінції. Про роботу і життя» ви дістали скелети з шафи і зізналися, що за часів СРСР 8 років працювали інформатором КДБ, тобто Комітету державної безпеки СРСР. Відомство, яке, зокрема, відповідало за цензуру в засобах масової інформації. Чому ви стали їхнім інформатором і як склалися ці відносини? Розповім. Тут є така глава, називається «Мій КГБ». Значить, працював інформатором, це дещо не відповідає дійсності. По-перше, слово «інформатор» я ніколи не вживав і навіть не чув. І, по-друге, працював. Це працею назвати не можна. Це був конкретний випадок. Я розповідаю про свій досвід. Я жив в тих умовах, я прийшов в газету, і разом зі мною прийшов редактор. Сільській місцевості, редактор, безталанна людина, він прийшов по знайомству. Труслива людина, труслива. Навіть ту критику, що ми собі дозволяли, про комсомол, там щось таке, про заводі, щось комсомольці, він читав, і в нього була приказка «нехай полежить». І він ховав цей матеріал собі в стол. Він просто ховав, він настільки був боягуз, навіть цього не дозволяв. І якось я в розмові зі своїм колегою, не колегою, товаришем, п'ємо пиво, він працював в КДБ, я цього не знав. Ми з ним вчилися в інституті. Про це розповів, що таки прийшов редактор, самодур, який всього боїться. Він казав, ми допоможемо від нього збавитися. Яким чином? Він так і так, ми працюємо в Комітеті держбезпеки, саме цим займаємося, що відроджувати всі традиції, що треба боротися з тим негативом, який наслоївся на КДБ. Зараз інші люди займаються іншими справами. Це мені казав мій ровесник. Ми допоможемо в редакторі навести лад. Ну, звичайно, мені це сподобалось. Добре, що від мене вимагається? До речі, всі ці страхи про КДБ, я от при цьому своєму досвіді, я така людина смілива, суспільна, активна людина, я нічого не знав такого страшного, нічого не читав. Я служив в армії, я працював на заводі, нічого з цього не знав. Знав, що є така організація, яка береже державні тайни, це ж нормально, в той час, коли світ капіталізму хоче нас подолати. Це нормальна організація. Ось, що мені натребується? А ти слідкуй за тим, що кажуть твої друзі. Що слідкую? Мої друзі такі, як я. Ну, роби це. Тобто, да, я був вже за відділом листів, я був 8 років за відділом листів, і мені доручив, цей мій товариш, готувати довідки, про що приходять листи. Скільки там претензій, жалоб, скарг на радянську владу. Зараз говорю відповідально. За 8 років, поки я працював за відділом листів, жодного листа не прийшло за скаргою на радянську владу. Молодь це не хвилювало. Взагалі в моєму оточенні не було людей, які скаржилися на радянську владу. Скаржилися на ціни, скаржилися на те, що Брежнєв із ума виживають. Оце вся пошта молодіжної газети. І наскільки я знаю від колег своїх, в партійних газетах теж не було претензій до радянської влади. В моєму оточенні студенти, колеги, артисти, співаки. От рок-музику хіба що, там вони писали недовольство, то було недовольство не радянською владою, а якісь такими проблемами, ну, мелкими. Це не можна назвати нападками на радянську владу.
Тобто я не вважаю, що я працював. Ми зустрічалися раз у місяць. Зустрічались як? Випивали, пиво пили, щось балакали, десь в парку гуляли. Це не є працею. Він був мій ровесник. Більш того, він поділяв мої незадоволення значить, тим, що не можна прочитати те, що хочеш. Фільм «Сталкер» посмотреть нельзя Тарковського. Більш того, він мені дав почитати заборонений для масової аудиторії «Архіпелаг ГУЛАГ». Я читав, бачив, що там вже пише правду про Сталіна, про лагеря, правда пише. Він мені пояснив, розумієш, не можна це друкувати масовим тиражем, бо народ не розуміє. Тобто якісь би були пояснення. Я не вважав, що я щось когось придаю, зраджую. Але прийшов момент, коли я вступив в конфлікт зі своєю свідомістю, дійсно. Була така відома художниця, вона є, Наталія Коробова, моя добра знайома, чудова художниця. Вона поїхала до сестри в Америку, повернулась, і мені він сказав, розпитай, де її знаєш, знаю, розпитай, що вона туди привезла, які думки. І тоді я зрозумів, щось не те. Якось чоловік їде до своєї родички, вона мені розповіла, вона привезла якісь там поварьошки для кухні, такі, звичайно, захоплювалася Америкою, як всі ми там люди живуть добре. Але тоді я зрозумів, що пора всьому класти край. Я йому сказав, до речі, його звали Сашко, прізвище називати не буду, він потім став генералом-лейтенантом КДБ. Він вчений, він зараз там живе, генерал-лейтенант КДБ. Я зв'язки не підтримую, але він дослужився до таких чинов. От. Я сказав, я знаю, що хочу покласти край нашим стосункам. Він добре зрозумів все. І все, більше нічого не було. Скажіть, будь ласка, от як на вас вплинув цей досвід співпраці, не співпраці, як ви взаємодії називаємо, так? Які уроки ви винесли? Як це вплинуло на вас? Що в подальшому змінилося? Ну, по-перше, звичайно, досвід для того існує, щоб щось змінювати в людині. По-перше, я вважаю себе професійним журналістом. Я став професійним журналістом, говорю це без всякого сорому, без всякого пафосу. Я розумію, що можна казати, що не можна казати, що кому можна сказати персонально. Я навчився більш, мені здається, розбиратися в людях. Мені здається. При всьому при тому, коли я написав ці спогади про КДБ, багато хто це сприйняв, як мене вважали, зараз вважають наївною людиною, таку простодушну людину, відкриту, щиру. Я такий і є. Я такий остався, залишився. Але я зрозумів, що щирість теж треба дозувати. І треба не з усіма бути відвертими, не з усіма. Мене зробило це журналістом професійним. Оце я вважаю. Чи можете ви пригадати період становлення незалежності, і як це вплинуло на вас, на вашу ідентичність, і як це переіндексувало, можливо, ваші спогади і досвід минулого радянського? Так, звичайно, я підтримував всі демократичні зміни в Україні, звичайно. Коли прийшов Ющенко, я був на мітингах разом з ним, на зустрічах в Запоріжжі, я кричав «Ющенко, так», звичайно, підтримував. Але коли прийшов Янукович, ми побачили, як все руйнується, як він все руйнує. Звичайно, почались протести в Запоріжжі. Я їх підтримував, виходив на мітинги, звичайно. Але тоді прийшла партія регіонів, вона набрала сили, вона починалася з добрих справ, запорізькі червоні директори, тоді був такий термін, директора заводів, які формують бюджет Запоріжжя. Це, в общем-то, прогресивні начебто люди, вони підтримували партію регіонів, вони її створювали. Ця партія, її завдання було підняти роль регіонів, це хороша ідея, але вона перетворилась на що? Завдяки Януковичу, перетворилась на протилежне, на зло для України. Скажіть, будь ласка, тоді ще одне таке запитання, воно окремо вже. Виходить, за часів СРСР ви, умовно, співпрацювали з КДБ і брали участь у Майдані в Україні, вже в сучасній Україні. Як таке протиріччя можливо? Протиріччя я не бачу. Це нормальний розвиток людини, яка думає, читає, сумнівається, яка щось робить. Це нормально. Людина змінюється. Від дитини, коли мені було 10 років, коли мені все сподобалось навкруги, зараз мені 74 роки. Я бачу, скільки поганого, скільки злочинного в радянській владі. От, звичайно, ці 70 років, вони вклалися в ту розмову, що ми зараз провели. Дякую.